Адвокат підозрюваного звернувся до суду з клопотанням про надання дозволу до доступу до інформації одного з операторів мобільного зв'язку області щодо надання інформації за вказаним в клопотанні мобільним номером телефону про аби надати інформацію щодо вхідних, вихідних дзвінків стосовно цієї особи. Таке клопотання було судом розглянуто та задоволено. Мотивація була наступна, що йому працівники органу досудового слідства відмовили в задоволенні такого клопотання, яке він подавав.